школи в християнстві і до чого все могло приводити. Лютеру не подобалася католицька церква. Він протестував, і лютеранська церква з'явилася. Кальвіну не сподобалася лютеранська церква і заснував реформаторську або кальвінську церкву. Генрік VIII не любив, коли йому відмовляли у католицькому шлюбі і заснував англіканську церкву. Джон Сміт не сподобалася англіканська церква і заснував баптистську церкву. Вільям Міллер не любив баптистську церкву і заснував адвентистів. Еллі Уайт дуже сподобалося те, що говорив Вільям Міллер, і він заснував церкву адвентистів сьомого дня в народі суботники. Чарльз Рассел не сподобалася адвентистська церква і заснував свідки Єгови. Джоб Сміт не любив методистську церкву і заснував церкву Ісуса Христа святих останніх днів, мормонів. Джон Веслі не любив англіканську церкву і заснував методистську церкву. Деяким пасторам не сподобалася методистська церква і заснували п'ятдесятницьку церкву. Багатьом не сподобалася церква п'ятдесятниці і заснували тисячі нових сект, зборів божих, сект, які проповідують фінансове процвітання, земне багатство тощо. Уявляєте, скільки душ потрапляє в місто, через яке лютий прямо чи посередковано привів людей до цього розколу. До Біблії була церква. Біблія – це плід церкви. Істина сама себе не прикувала, вона втілена. Істина не ідея, не річ, або вона прилипала лише до книги. Істина є людина Христос, друга особа Святої Трійці, глава церкви, яка є його тілом, тілом, що подарувало нам Біблію. Молитися необхідно живому Богу, що вчить нас іти до нього правдивою дорогою. І зв'язку з цим є і друге бачення цієї проблеми. Розумію вашу стурбованість щодо розколу в християнській церкві та його наслідків. Однак пропоную розглянути цю ситуацію з декількох інших перспектив. Один – історичний контекст. Реформація була реакцією на корупцію та догматизм католицької церкви. Подальші розколи часто були спробами реформувати існуючі церкви або відповісти на нові духовні запити. Соціально-політичні фактори грали значну роль у формуванні нових церковних рухів. 2. Різноманітність людського досвіду. Індивідуальні шляхи довіри. Кожна людина має унікальний досвід та розуміння Бога. Різні духовні потреби. Люди шукають різні форми вираження своєї віри. 3. Біблійна перспектива. Єдність в різноманітті. Біблія закликає до єдності в Христі, але не до одноманітності. Свобода совісті. Кожен віруючий має право на власне розуміння Святого Письма. 4. Відповідальність за свої рішення. Особиста віра. Кожна людина несе відповідальність за свої духовні вибори. Судження. Лише Бог може судити серця людей. 5. Фокус на позитиві. Спільні цінності. Незважаючи на розбіжності, всі християни сповідують основні біблійні істини. Служіння ближнім. Багато церковних рухів активно займаються благодійністю та місіонерською діяльністю. Замість того, щоб фокусуватися на розколах, можливо, варто звернути увагу на наступне. Діалог між різними християнськими конфесіями. Спільні проекти та ініціативи. Підкреслення основних біблійних істин, які об'єднують всіх християнських. Особисте духовне зростання та пошук істини. Важливо пам'ятати. Любов і прощення – це основні християнські цінності, які допомагають подолати розбіжності. Молитва – просіть Бога про мудрість, розуміння і єдність церкви. Співпраця – шукайте можливості для співпраці з віруючими інших конфесій.